Ще раз всім доброї ночі. На вулиці телефон не витримує холоду. Прийшов до нашого намету. Отже, я вже казав, що я ділився сьогодні зі своїм американським другом, суддею, який працює в Сполучених Штатах, але вболіває за те, щоб в Україні теж вийшло правосуддя, який у нас сьогодні чудовий день. Ну і заодно пояснював, які рішення важливо далі ухвалити, щоб в Україні вийшов антикорупційний суд, щоб суспільство отримало справедливість, щоб ми побачили топ-корупціонерів за ґратами. Я багато разів пояснював, що перші ж топ-корупціонери за ґратами приведуть до руйнації всієї кругової поруки. Те, що тримає нашу систему обкрадання держави. І ми можемо дуже цивілізовано і дуже ефективно винищити топ-корупцію впродовж 2 максимум років. Що для цього треба зробити? Ви теж знаєте, сьогодні ми в парламенті ухвалили за основу закон про створення антикорупційного суду. Тепер треба поборотися за те, щоб суддів до цього суду ми якраз підбирали за допомогою наших американських, європейських партнерів, щоб у них було право вето. Вони тут кругові поруці участі не беруть. Вони зацікавлені, щоб в Україні вийшло. Вони знають, що таке справжнє правосуддя, що таке непідкупні судді. Вони нам допоможуть підібрати справжніх суддів. І друге, за що треба буде поборотися, це за те, щоб антикорупційний суд займався тільки справами про топ-корупцію. Президент, ви знаєте, пропонує, щоб він розглядав так само справи про наркотики. Це хитрість завалити суд незначущими для долі держави справами. Ясно, що це буде непросто. Не думайте, що нас чекає легка робота. Будуть намагатися зробити 10 тисяч поправок, затягнути голосування. Але я впевнений, впродовж місяця у нас є можливість це рішення ухвалити. Такої ж думки спікер парламенту Андрій Поробій, з яким я обговорював сьогоднішнього голосування. Такої ж думки справжні натхненники ідеї створення антикорупційного суду Віталій Шабунін і Анастасія Красносільська, представники Центру протидії корупції, які разом з Дашою Каленюк, своєю колегою, задумали цей суд багато-багато місяців тому. Коли ми починали, це була ідея, яку розуміла там 10 людей. Директор антикорупційного бюро, антикорупційний прокурор, ще кілька експертів. Зараз вже вся країна розуміє, що це за рішення, вся країна розуміє, для чого воно потрібно. І не тільки вся країна, але й наші ключові міжнародні партнери. Я впевнений, що ми наближаємося до успіху. Ясно, що щастя не наступить. Немає жодної чарівної кнопки, яку ми натиснули, і завтра опинимося в доброчесній, багатій, сильній державі. Нам її побудувати треба. Але вона складається з створення суду, з призначення доброчесних міністрів, з творення свободи для бізнесу. Те, що ми обов'язково з вами маємо зробити, але треба розуміти, що крок за кроком. Нагадаю, що коли ми сюди вийшли на протест 17 жовтня, ніхто з нас не думав, що доведеться витратити стільки зусиль, і витратити стільки днів і ночей для цієї акції тиску. Я не говорю про перемовини в парламенті, про роботу з тими самими міжнародними партнерами, але в нас виходить. Головне, що я хочу сьогодні сказати людям, це неправда, що від вас нічого не залежить. Все в наших руках. Це неправда, що мітинги нічого не дають. Наша акція тиску тут прекрасна демонстрація цього. Коли ми вийшли 17 жовтня з вимогами скасування депутатської недоторканності, створення нових правил виборів, переходу до виборів парламенту за відкритими списками партій, створення антикорупційного суду, мені багато людей казали, ну, за те, щоб відправити до Конституційного суду закон про скасування депутатської недоторканності, депутати ще проголосують. Це неважко і це довга дорога зміни до Конституції, щоб не було недоторканності у депутатів. Але, повір, ніколи не буде ні виборчого кодексу нового,
ні, тим більше антикорупційного суду. Антикорупційний суд з самого початку був найбільшою проблемою для президента і для багатьох народних депутатів, які розуміють, що вони можуть опинитися в цьому суді дуже швидко в якості підсудних. І нам тоді казали, у вас нічого не вийде, ви просто піаритеся, ви просто бла-бла-бла. Ми залишилися, ми боролися, ми говорили з депутатами, по-різному говорили з депутатами, з різними депутатами. І Виборчий кодекс, ви пам'ятаєте, ухвалений в першому читанні, голосування, яке в парламенті ніхто не вірив. Сьогодні в першому читанні ухвалений закон про антикорупційний суд. Обов'язково треба домогтися ухвалення обох законів в остаточному читанні, щоб вони стали законами. І повторюся, це все в наших руках. Тільки треба пам'ятати, що нашу країну ніхто за нас не зробить. Ще були сьогодні запитання, а чому ви почали згортати намети в Маріїнському парку? Я хочу, щоб ви розуміли, друзі, люди, які живуть в наметах, люди, які обороняють цей табір, люди, які б'ються зі спецпризначенцями, коли їх сюди відправляють нас розганяти, вони не живуть в наметах заради життя в наметах. Взагалі, більшість людей тут, ви знаєте, це воїни, це люди, які повернулися з війни за незалежність, добробатів зі Збройних сил України. І вони прийшли за рішеннями, вони прийшли для того, щоб розблокувати розвиток держави, який блокується корумпованим президентом, корумпованою парламентською більшістю. І їм це вдається. І я впевнений, що разом з ними ми зробимо ще дуже-дуже багато добрих речей. І якщо ті рішення, заради яких ми прийшли в парламент і вимагати від парламенту їх ухвалення, будуть ухвалені, ми не будемо сидіти все життя в наметах. Ми не будемо перетворювати протест на карго-культ. Врешті-решт вулицю Грушевського ми перекрили не для того, щоб були проблеми у тих, хто нею користується, а для того, щоб кожен народний депутат, який йшов на роботу, розумів, що от люди, які слідкують за його голосуваннями, які до нього підходять і запитують, чому ти не голосуєш, які контролюють, так як має контролювати суспільство, своїх представників. Ми не будемо йти звідси, поки ми не доможемося рішень, заради яких ми вийшли. Я сказав сьогодні, що ми розблокуємо вулицю Грушевського тільки якщо закон про антикорупційний суд буде ухвалений остаточно в редакції, яка приведе до творення справжнього правосуддя, в редакції, яку підтримують наші добрі друзі, порадники з Венеціанською комісією. Але так само треба розуміти, що тільки законами добра держава не робиться. У нас попереду великі-великі справи, щоб і закони важливі ухвалити, і прибрати всіх посадовців, які по будь-яких законах топчуться і будуть топтатися, і привести посадовців, які будуть виконувати, які будуть підкорятися першими законами, які будуть під ним, а не над ним. І це велика робота, яку тільки стоянням під парламентом не зробиш. Але цей табір, рух визволення, який утворився навколо цієї боротьби, це механізм самоорганізації суспільства. Корупціонери дуже класно об'єднані. Порядних громадян в тисячі разів більше, але вони в більшості своїй один одного не знають і думають, що хтось за них має зробити добропорядну державу, і це не основна причина, чому корупціонери часто успішні, а ми з вами не. Оцей табір, це об'єднання, ця боротьба показує всім нам, що все в наших руках, і ми здатні досягати рішень, ми здатні рухати свою державу вперед. І я сьогодні почув слова поздоровлення від американського судді, який, як і багато людей в усьому світі,
дуже вболіваю, щоб в Україні вийшло правосуддя. Всім ще раз дякую, хто нас підтримує, хто приносить гроші на утримання табору, хто приходить нам на допомогу, коли відчуває, що ми в небезпеці. Хочу сказати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову і іншим керівникам Національної поліції, Національної гвардії, ми, і ви це прекрасно знаєте, прийшли сюди не для піару, ми прийшли сюди не для того, щоб битися з поліцейськими, ми прийшли сюди за законами. І ці закони почали ухвалюватися. Дуже важливо, щоб ніхто з вас не переступив межу, після якої ви будете там же ж, де опинився Захарченко, де опинився Пшонка, де опинилися інші поплічники Януковича разом з Януковичем. Цю державу треба берегти, і для цього треба мати і достатньо сили, і достатньо розуму. І я впевнений, що у більшості українських громадян всього цього достатньо. Просто треба вірити в себе і треба діяти спільно. До зустрічі у добрих справах. Все обов'язково буде добре. Ми будемо пишатися своєю країною.